Ефективність дистанційного навчання сама по собі у багатьох і у учнів, і батьків, і у вчителів викликає дуже багато сумнівів. От зараз конкретні питання, ви разом зі мною, якщо у вас протягом спілкування виникнуть питання, ви можете оперативно їх надсилати на мій номер у Вайбері, так? А поговоримо з Юлією Грішиною, народним депутатом України, слугою народу, членом Комітету Верховної Ради з питань освіти та науки. А, Юлія, доброго ранку вам. Доброго ранку всім. Слухайте, ну ми не знаємо, як довго триматиме в принципі цей карантин, тому що протягом року виникло відчуття, що коронавірус з нами назавжди, так? І потрібно вже вигадувати оригінальні методи, як навчати дітей в цих надзвичайних умовах. Як показує практика, учні навчилися дурити вчителів і здавати якісь контрольні роботи, підсумкові роботи, не, як сказати, неякісно, списувати і так далі. Не знаємо, як з цим боротися. От скажіть, будь ласка, які конкретно нові будуть вигадані, скажімо так, заходи, аби убезпечити учнів від халтури? Тому що халтура в навчальному процесі дорівнює тупість. Ну, дивіться, давайте почнемо з того, так, що халтура з боку учнів і студентів на всіх рівнях освіти в нас завжди була. Списування і певні там різноманітні, у нас завжди діти з дуже такою, знаєте, широкою фантазією, вони завжди придумували, як обійти ось ці методи контролю. Вони завжди були в очному навчанні, і тим більше, звичайно, їх більше зараз в дистанційному навчанні, оскільки, не дивлячись на те, що вже другий рік ми працюємо, ми живемо в ковіді, і періодично всі міста, селища або цілі області заходять повністю на дистанційку. Тобто ми вже другий рік живемо в форматі того, що ми знаємо, що таке дистанційне навчання, і періодично до нього переходимо. І, звичайно, протягом цього строку ми вдосконалюємо свої знання. Тобто ви ж розумієте, коли ми починали з самого початку, то з чого починалося 11 березня минулого року дистанційне навчання? З того, що максимум, що можна було... Конкретно, Юлія, я вибачте, у нас короткий дуже ефірний час, тому ви мене, я перепрошую, але буду вас перебивати періодично, тому що я розумію, велика ви таку даєте вступ. Конкретно, я розумію, що ми починали, конкретно, що ми маємо зараз, тому що конкретно перераховую вам. Наприклад, контрольна робота зазвичай проходила в школі. Ну, згадайте, як ми з вами навчалися, так? Шпаргалки у нас витягували, якісь, пам'ятаєте, гармошки ми в рукава собі писали і так далі. Зараз це стало значно простіше. Потягом, пам'ятаємо ми з вами уроки літератури, коли потрібно було вийти до дошки і прочитати вірш «Learn by heart». Так, почитати вірш на пам'ять. Зараз вчителі просять на відео записати вірш, але є така програма, яка називається «Телесуфлер», встановлюється на телефон, і спокійно учні записують ці вірші. Немає нічого. Конкретно, що ми маємо зараз? Які здобутки були зроблені? От конкретно на даний момент. Які здобутки? У нас є декілька, тобто Міністерство освіти, там є заміт, який займається цифровою трансформацією. Так. Він безпосередньо займався підбіром платформ безкоштовних для шкіл. І було рекомендовано там 5 чи 6 великих безкоштовних платформ, які передбачають різні засоби, форми і види навчання. І ось там є різні можливості, тобто це вже залежить безпосередньо від майстерності вчителя і від можливості використовувати різні засоби контролю. Звичайно, це, знаєте, це вже здобувається з досвідом. Звичайно, мова йде, найпростіше це тестування. Тестування, воно проводиться в такій формі, коли обійти фактично школярі не можуть тестування, там потрібна конкретна відповідь на конкретне питання. Якщо мова про більш є гуманітарні дисципліни, там інші способи контролю. Тобто це вчителям потрібно, ну скажімо так, майстерність свою підвищувати. І в нас, хочу сказати, що є всеукраїнська школа онлайн, зараз же запущена ця дистанційна величезна платформа, де також є різні способи, є кабінет вчителя, є кабінет ученика, і там є також різноманітні способи контролю знань безпосередньо учнів. Тому, якщо підсумувати, є безкоштовні дистанційні платформи, які використовуються різними школами на вибір школи. І є всеукраїнська школа онлайн, та платформа, де теж є рекомендації вчителям, тобто там є цілий освітній блок для вчителів, які засоби і заходи можна використовувати безпосередньо для контролю знань учнів. Але, звичайно, це
ну, це питання непросте, я теж викладаю, викладаю в вищій школі. Наприклад, я користуюся безпосередньо тестуванням. Я для себе особисто знайшла такий результативний спосіб, як тестування. Тому що тестування дозволяє мені забезпечити ту якість безпосередньо. Ну, вам, знаєте, мені буквально останнє питання в мене виникає. От, наприклад, дивіться, є фізкультура онлайн. Ну, це неможливо. Або, наприклад, мені розповідали студенти театрального університету, що вони заняття зі сценруху проводять по скайпу. Ну, це те, що от має бути обов'язково присутній педагог, який перевіряє правильність виконання тих прав. Ну, розумієте, ну, це неможливо. Я абсолютно з вами погоджуюсь. Є такі види навчальних занять, які взагалі неможливо проводити в дистанційному форматі. Наприклад, коли мова йде про якісь практичні дисципліни, наприклад, професійно-технічна освіта, там велика кількість практики і безпосередньо завдань, які в лабораторіях виконують учні. Це дистанційно неможливо. Так. Те саме і в школі, якщо ми говоримо про хімію, фізику, біологію, заняття, які проводяться в лабораторіях з використанням спеціального обладнання, вони неможливі в дистанційній формі навчання. Тому тут ми говоримо про те, що в нас дистанційка, вона ж не є постійною. Тобто на сьогодні ми її використовуємо тільки як екстрений захід. І ось, наприклад, зараз тільки в деяких регіонах України, в декількох, особливо, от, наприклад, в Києві, застосовуються, ми всі перейшли на дистанційне навчання. Так, тому, тобто це дивіться. І крайній захід, враховуючи дуже складну епідеміологічну ситуацію в країні. Але вона не постійно проводиться, частіше використовуємо змішану форму навчання. І там же заклади освіти по практиці, вже знаю, обирають, якщо гуманітарний профіль, він проводиться в дистанційному форматі, а що стосується безпосередньо практичних дисциплін, то вони потім нас долучуються безпосередньо у очному форматі. Окей, я зрозумів вас. Да, дякую. Юлія Грішина, народний депутат України, слуга народу і член Комітету Верховної Ради з питань освіти і науки.